Основну 25-ку визначать експерти шляхом анкетування, але у будь-якого користувача інтернету є можливість вплинути на результат, тому що в нас є окрема номінація «Лідер інтернет-голосування», точніше «Лідерка інтернет-голосування». Аж 124 претендентки, я думаю, з-поміж них можна вибрати і варто вибрати справді достойно вашої уваги та підтримки, проголосувати із тим, аби вона отримала відзнаку в цій окремій номінації.